наша Богородиця і пристанью Марію з усіма святими поминувши, самі самородно серед нашої Христу Богу вітаємо. Собі прийняти до уваги слова Ісуса Христа, який каже, я був хворий, і ви прийшли до мене, я був голодний, і ви мене накормили, я був в в'язниці, і ви прийшли до мене відвідати. Тяжко подумати, що Бог був в в'язниці. Так прирівняємо це до нашого життя. Я так трішки повернуся до минувшини, і думати було нам про в'язницю. Колишніми категоріями, такими мірами, говорити щось про в'язницю, про в'язнів, про злочинців, це було таке. Зразу навівалося таким протестом. Та вони то зробили, та вони такі негідні, та вони їм ще того мало, тої кари. Завжди ми про в'язнів, так в той час був такий час, що наставлення до в'язнів було таке ігноруюче, таке нехтуюче, завжди таке засуджуюче. Попри все це, що вони вже отримали засуд на свої вчинки, і багато з них, мабуть, що і покаялися, і через своє покаяння вони не тільки, мабуть, і дістали прощення від Бога. Це є дуже велике розуміння, що за вчинки
ці люди понесли вже, так би сказати, свою моральну відповідальність або несуть. І до них в той час так було таке жорстоке ставлення. А ще більше говорячи про таких, що їх як судили, як їх допитували, які несправедливі методи ставилися до людини. А Ісус Христос каже, я вам поясниться. І каже, в катехізмі навчає, що в'язня треба поспівчувати. Може хтось добре знає катехізм, як правило каже катехітичне, в'язня відвідати, звільнити, навіть старатися звільнити в'язня, що йде, як Господь нам дає, кладе на серце той обов'язок, щоб ми могли так з милосердям ставитися, так як до Бога. Якби так Господь там взяли його, ув'язнили, правда, то ми би журилися, що би треба було зробити, які формати, які організації для того, щоб Бога звільнити з в'язниці. А Господь ставить себе на місце тих засуджених і нас закликає, щоб ми, що ближньому зробили, це ви мені зробили. І як нам тепер така велика відповідальність, як капелани для в'язничного служіння, як нам відповідальність є направити мислення людей, не тільки тих, що в в'язниці, а направити мислення тих, що є по ту сторону в'язниці, що сформувати ставлення, візію, як ми повинні направити своє бачення до в'язниць, до в'язнів. Так само, як і до хворих. Я вам приведу один приклад, справді, з мого життя. Коли я, будучи єпископом Зборівським, заснував такий будинок сиротинець для неповносправних дітей в такому гарному місті Раю, який на Бережанщині, можливо, хтось знає. І для тих дітей прийшли брати милосердя з Бельгії, і вони приклалися для того, щоб вести таку опіку, як духовну, так і матеріальну. І для тих дітей запрошували таких волонтерів запрошували, щоб вони там з ними побавилися. Мені, можливо, навіть і мені не було так доступно зрозуміло, як це в кінці вийшло. Що ті волонтери, настільки вони були зацікавлені, і та зацікавленість приходила з часом, приходила, коли вони спілкувалися, що ті хворі стали необхідністю для тих волонтерів. І коли я запитався, що вас так стимулює до них, вони кажуть, не наскільки ми їм потрібні, наскільки вони нам є потрібні. Наскільки ті хворі є нам потрібні для того, щоб вилікувати хвороби нашого серця. Це мене здивувало. Так приємно, духовно я був зворушений. Думаю собі, якщо ми перенесемося в ділянку нашого служіння, душпастерства серед в'язнів, то ми маємо таке подвійне завдання, як для людей цивільних, як для духовенства, створити той моральний підхід до того в'язня, який очікує нашої допомоги. Так, щоб справді по ту сторону люди, які по ту сторону цієї
в'язничної границі, щоб те піднесення, так як я колись відчував, так як ті молодь, яка відчувала до тих дітей, те піднесення, те зцілення, так само і нам потрібно робити те душпастерство серед людей, серед мирян, для того, щоб так би моралізувати їхній світогляд християнським робити. Щоб те служіння справді було тим піднесенням, витягнути нас із того розуміння колишнього. Дивіться, як важко є зараз наше суспільство, так би сказати, зцілювати, був голодомор. Правда? Як в такому занедбанні духовному? Ми треба, ну що, був голодомор, ну а тепер нема голодомору. І ніби ми думаємо собі, що ми там помолилися і на тому кінець. Чи світ мусить підняти ту свідомість серед нас, от таких людей, які призабули, які занихали, для того, щоб очистити себе. Хоч ми нічого не завинили, здається, але нас треба очистити з того, що ми мусимо переосмислити той стан, як наш народ переживав. І коли ми свого серця не прикладемо до таких жалюгідних речей, які діються, можливо, ще і тепер, то ми не отримаємо зцілення, ми не отримаємо оздоровлення. І рівно ж так ми приближаємося до тих в'язнів, різні приклади так наводимо, і нам тут потрібно того зцілення. Для того, щоб наш підхід до того служіння був справді духовним, був справді з Божого покликання, щоб ми це могли з тим переконанням, з тою потребою іти, з внутрішньою тою потребою, щоб так і це я заохочую наших капеланів, бо це є дуже важне завдання, яке стоїть на нас і перед державою, і перед народом. І ті в'язні, вони чекають, вони є невільники, вони чекають, так би сказати, на милість Божу, щоб до них почали ставитись як до людей. Вони, можливо, мало можуть спромогтися, щоб їхній голос міг бути почутий. Але ви, як очевидці, ви, що маєте той внутрішній потенціал покликання Боже, що ваше служіння – це є Боже послання для вас, що ви маєте йти і нести добро тим душам. Ви маєте їх боронити, ви маєте їх старатися звільнити, ви маєте обов'язок їх оправдувати. Так, ви маєте той обов'язок нести те Боже запевнення, щоб так як та радість у служінні, так само, яка велика радість, коли ми несемо прислугу тому, який сам не може собі зарадити. Яке це є велике, яка це є велика, важна потреба, але коли принести їм це служіння, дати йому усвідомлення покаяння, дати йому навернення з такого, будемо казати, катастрофічного стану, що він, можливо, і думає собі через свої вчинки, як понести ту кару, як себе реабілітувати, то якраз, власне, відновити себе в житті, то якраз наше покликання.
І коли в такому безрадному стані, коли ці в'язні, які там є, переносять цей духовний, можна сказати, таку тяготу, так, і дати їй спосіб вийти з цього, дати йому запевнення Бога, дати йому запевнення ближнього нашого, відновити наше ставлення до нього, як до людини, який Бог радо хоче прощати. Насправді, через покаяння Господь зразу прощає. А наскільки є в житті цей закон, що він несе кару. То не є щось приниження, то не повинно бути приниження, бо я несу кару. Кожна одна людина, коли вона скоїла якийсь злочин, то справді ми в сповіді покуту отримуємо, але чи ми так усвідомлюємо собі, що мені дав священник покуту, чи я так само цю покуту сприймаю, так як той, що у в'язниці? Чи мені так само соромно є перед Богом, перед ближнім, яким я провинився і яку я покуту роблю, так можна сказати, легко? А ми повинні перейматися, що ми також каревідні, що ми також маємо покуту нести, а навіть ще собі добровільної покути задавати, для того, щоб ми могли очиститися, щоб ми стали людьми. І це важливо є служіння донести до тих людей, які і не можуть думати про себе правильно. Мають викривлене поняття про гідність людини, про служіння для людини. І коли з таким служінням, з таким підходом, так як Господь нас вчить, закликає, посилає і запевняє, так, сам дає приклад цього служіння, так, і з тим служінням іти, і нести радість такому невільникові, нести в його життя радість, що він ту покуту міг справді з радістю переносити. Це є переміна в житті. Це є те зцілення в житті. То є оздоровлення людини. Завжди говорять, я вже був в тюрмі, махаю мене рукою. Непоправний та чоловічий. І ніхто не думає, що з тюрми може хтось вийти якимось людиною. Бо навіть і роботи не давали. Навіть дивилися на тебе, як весь час тим клеймом ти ходив. Тому що не було того душпастерства серед в'язнів. Не було того розуміння, кари, прощення, покути. Не було того ставлення людського, Божого, християнського. Воно десь втрачалося. Але наше тепер завдання, що країна, можна сказати, відновлюється, духовно відроджується. Які тяжкі переміни в суспільстві будуть. Це є знак тої потреби, того духовного зцілення. І ми з цим духовним зціленням перейти до в'язнів, щоб нести їм це Боже світло, нести це оздоровлення, нести своє служіння. Від одного наверненого грішника буде радість на небі. От яке в тому, в тій відстані є ми. Є ті Боже знаряддя, ми
що ми маємо йти і ту радість нести, щоб та радість з тої в'язниці була радістю на небі. Щоб то було навернення, щоб то справді наше служіння було потрібне, не нав'язче, але з таким налаштуванням, з таким намащенням, з таким смаком ми повинні вносити те розуміння для тих духовних структур, вихователів, які тих опікунів, тих, що охороняють, а також і тих в'язнів. Що таке навернення одного? То в більшій мірі то треба так, вони потребують того навернення наших в'язнів. Я міг не один раз бачити людину, яка збагнула смисл християнський. І в її житті міняється світ. В її житті міняється розуміння світу. Розуміння людини. Вона колись робила так, а після того навернення вона цілком інакше робила. То значить, що підхід сприйняття життя творить радість, піднесення. І як важливо є для людини нести те духовне зцілення, щоб відкрити людині той християнський світ, ті християнські цінності, щоб ними не тільки знати їх, а ними жити. Це є наше завдання. В нашому служінні. Так, Пресвята Богородиця, вона та, що служить. Не дивиться на наші гріхи. Не дивиться на наші кари. Але те служіння, то є. Бог її посилає для нас, щоб вона була тою слугинею в нашому християнському житті, щоб ми не засвоювали, не всмоктували тої злості, тої злоби, того насильства і того всього, але щоб ми могли очищуватися, щоб ми могли в першій мірі бачити життя, стриміти до життя, працювати на життя. Це є і Богородиця, вона є та, що цінує життя. Вона служить для життя, вона посвячується для життя. І те її милосердя, яке безграничне, Боже милосердя, і вона в своїм служінні так більше відкриває можливості для нас, для покаяння, бо після вона є та, що нас формує і творить дітей Божих. І тому її таке служіння є ефективним, таке бажане для нас. Те розуміння її служіння, воно для нас усіх є потрібне. І тому в нашому служінні ми завжди повинні представляти святих, які посвячували своє життя, так як наш священник з Перемишлян, як його? Омеліан Коуч. Бачите, як він розумів життя, як він розумів своє покликання. Що він не хотів з в'язниці вийти заради того, щоб вони могли спастись. Це для розуміння. Так само і нам, коли ми несемо це служіння. На тих святих прикладах будуємо цей новий світ, нову державу і заявляємо про цю свою церкву,
яка з такою гуманною, таким гуманним підходом, з таким бажаним усім і зрозумілим підходом. Це не є нав'язування, це не є перетягування, це не є якісь з підступом, але відкрите і щире. І коли ми так будемо до того підходити, служіння та справді, і ми очистимося, і ми наберемо від Бога тої ласки, зцілення духовного, а також фізичного зцілення. І ми зуміємо також подарувати цю Божу благодать для тих, які її потребують, особливо в'язні. Хай Пресвята Богородиця буде тою всім нам заохотою у успішності нашого служіння. Як Христос показує себе, як той добрий пастир,
який покидає 99 овець, що не загубилися, іде шукати одної, яка загубилася, і бере її на рамена і несе до свого дому, а потім скликає своїх сусідів і каже: радійте зі мною, бо я знайшов вівцю, яка загубилася. Ось, наче програма цілого душпастерства нашого у в'язниці. Хочемо йти до тих, хто є загублений, хто є поза маргінесом суспільства. Хочемо їм донести Божу любов, Божу турботу і печаливість про них. Хочемо їм, може тому що саме, що вони зробили якісь злочини, якесь зло, виявити тим більшу Божу любов і Боже милосердя, щоб спонукати їх до направи. Бо тільки любов направляє. Караючий меч може відляти, але не направляє. І хочемо також потім допомогти їм інтегруватися знову в суспільство, тобто принести радість для їхніх родин, для цілого народу, з того, що ті люди виправляються. А ми вже маємо дуже багато доказів того, що так є, коли туди несемо Божу правду і Божу любов. Вам за всяке сприяння, за вашу відкритість і за свідоцтво також вашого особистого християнського життя щиро вам дякуємо. І прагнемо, як вираз нашої вдячності, вам також подарувати цю ікону Пресвятої Богородиці. Нехай вона також буде для вас особисто охороною і заступницею перед Господом Богом. Нехай Бог благословить. Як без примусу добровільно йти в таку систему. Я хотів би подякувати вам за ту роботу, яку ви робите, і сказати просто кілька слів. Багато з вас вже були і бачили, що таке тюрма, я буду називати своїми речі своїми іменами. На превеликий жаль, нам дісталася система, де церква доступу не мала. І тих кілька років, я їх називаю кілька років, коли система почала бути відкритою, великих змін не сталося на превеликих. Ми зуміли нагодувати, зуміли тепло дати, ліжко дати, щоб, ну як каральний меч держави, виконати той обов'язок. Але обов'язок виховання, на превеликий жаль, я не боюся цих слів, нас немає кому виконувати, крім вас. Що в державі така служба не є створена? Вона є номінальна. Люди ходять, щось говорять, але деколи вони самі не розуміють, чого вони мають навчити цього чоловіка, який є. За якого вони беруться, якого засуджено. Певного терміну. І тому роль церкви, я так називаю, є дійсно тут місійна. І це не високі слова, це правда. Сьогодні, може, ще якісь перипетії будуть, тому що і самі працівники, може, не кожен з них іде до церкви, я вже не говорю про спробу. Але вам доведеться мати справу з ним. Я на завершення хотів би сказати вам, що попри те, що ви сьогодні будете робити, започатковуєте цей семінар, у нас в п'ятницю буде засідання колегії, де будуть присутні всі начальники установ, не управління. І я би хотів запросити, кого ви виділите, щоб я міг представити там не лише нашу церкву, бо я відношуся до цієї церкви, а й всі решту конфесії, всім роботи вистачить.
Але я би хотів представити і сказати, що ніхто, бо є випадки, коли чекають годину-дві, коли їх пустять в установи та далі. Я би хотів, щоб цього не було і щоб та робота, яку ви робите, щоб дала нам добрий результат. Щиро вдячний вам. Низько вклоняюсь. Слава Ісусу. Це наше служіння у закладах пенітенціарних є певним духовним змаганням. Це духовна боротьба між добром і злом. І так як ангели також боролися на чолі своїм архангелом, архістратигом Михаїлом, наше духовне військо має свого архістратига Владику Михаїла. Я тому користаюсь, що недавно було свято вашого покровителя, ангела. Хочу вам, Владику, дорогі, побажати Божої тривалості, Божого благословення і відваги у цій духовній боротьбі, яку провадите з рамами нашої церкви. Нехай Господь Бог благословить вас силою Святого Духа, добрим здоров'ям на многі і благі літа. Своєю благодаттю, чинить вам по своїй великій милості, щоб ви могли втішатися своїм покликанням, своїм служінням і тими плодами, які Господь буде давати для тих в'язнів, для усіх нас. Хай Господь усім вам щасливий у вашій такій Божій праці, на тій Божій ниві. Здоровить вас і скріпляє на шляху вашого служіння на многі і благі літа. У світі 11.
На 100 тисяч населення позасуджених ми 11 у світі. На той час було четверті. Так що, повірте мені, недаром моя просьба і звернення було до всіх конфесій, і недаром я просив важливішого про підписання договору про роботу церкви в системі. Я лише єдине скажу, ви принесете многоє діта ув'язнення. Бо я відбуваю покарання майже 3 роки, всього-навсього. Так що це ще не багато. Ну то ми запишемо на нашій сторінці нашого служіння. Так. Власно, відкриємо цю сторінку, цю історію, так би започаткуємо в нинішньому дні. Побажаємо нашим в'язням навернення. Такого радісного переживання того часу, радості в житті. І попри це також їм здоров'я, і многоє, і благоє літа. Самого початку хочу разом з вами проникнутися Божим духом, щоб ми те, що ми сюди зібралися, щоб справдимо йшло з Божим посвідченням і намащенням Божого благословіння. Царю Небесне, який же ти душі істинно, чистуйся і все наповняє, справді їм життя подати, прийди веселися в нас і очисти нас від всякої скверни, спаси для вірних наш. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Дякую. Дорога сестра, браття, представники департаменту, сьогоднішній день – це є день Божого благословіння для вас, щоб іти дорогою Божого посланництва, ступити на дорогу Божого покликання, яка є спрямована до в'язниці. Це є в першій мірі, це є наше життя, осмислення нашого завдання, куди нас Господь керує. Тепер, коли стає ясним дорога, що треба йти до в'язниць, треба там знайти братів, сестер, треба там відшукати Бога в тих загублених душах, треба йти з тою свічкою невтомною, яка має горіти у вас, щоб йти в пошуках тої загубленої вівці, яка там є ув'язнена, яка є там поневолена. І щоб її знайти,
взяти на своє рам'я і могти її нести, нести її тягарі, пережити її. І коли так, радіти нею, що ви її зустріли, що ви її знайшли, що вона довіряється вашому служінню. Це є. І я би хотів в цьому нашому завданні, такому, можливо, незрозумілому для теперішнього суспільства, такого суспільства, як я вже сьогодні казав, казати, в більшій часті деградовано. Я і, можливо, і себе причисляю до того суспільства, яке має залишки тої попередньої системи, що ми до в'язнів відносилися як не до людей. Це була інша категорія людей, це там було щось нелюдське. А в іншій мірі ми навіть і не знали, що таке в'язниця і що в тій в'язниці робиться. Але так, я скажу таке, дозволю собі таке порівняння зробити. Зайти у в'язницю і побачити образ нашої держави. Яка в'язниця, така держава. Які люди в'язниці, таке суспільство ціле наше. Бо ті люди, які попали там, вони по більшій мірі, ми винні, що по ту сторону в'язниці. Ми своєю поведінкою, своїм нерозумінням, своєю байдужістю, своєю жорстокістю, своєю, будемо казати, гріховністю, ми породили ось цей фактор, в якому інші люди терплять. Бо умови суспільство створює, і хтось не витримує. Я думаю, і це є наша відповідальність перед тими в'язнями. Наша відповідальність народу, відповідальність держави. Це наше завдання, щоб пробувати з Божим благословінням нам, іншими очима починати дивитися на життя, на людину, на виховання людини. Виховання людини у своїх родинах. Виховання дітей наших. Заложити в основу життя християнський світогляд. Щоб вона могла, зустрічаючи труднощі, щоб вона могла сміливо їх долати, а не ухилятися від труднощів. Власне, отут зустріч з труднощами треба усім нам вміти розуміти труднощі. А Ісус Христос каже, як? На труднощі. Друг друга тягарі носіть. І так виконуєте закон Божий. А ми часом є такими нестерпними, часом злосливими, часом мстливими, часом гордими, зарозумілими і таке інше. Цей порок гріховий, він побутує тут по всій землі, і нас він також зачіпає. І ми, як душпастирі, як покликані, як сьогодні молимося, Боже, дай нам просвідчення, щоб ми могли направити життя, щоб ми могли те посланництво, яке Господь нам подає, могти сповнити, то ми самі цього ніколи би не насмілилися, щоб мати якийсь успіх, але тільки з Божим благословінням. Боже благословіння буде нам допомагати в тих наших добрих стараннях. Це ми повинні засвоїти, що не я, а Бог через мене
робить свою справу, а мене тільки тим знаряддям робить, свідомим, де те післаництво його переходить через наше серце, через нашу душу, через наші старання. І ми повинні бути свідомі того, що Боже благословіння буде сприяти у наверненні грішників, бо це є місія Христа. Я прийшов, щоб не до праведників, а до грішників. Це є посланництво. І Він нас посилає. Самим каже, нам потрібно каятися. Для того, щоб пережити ту форму покаяння і зрозуміти, чому той не кається. Але самому треба це пережити. Для того, щоб могти зрозуміти природу покаяння і щоб йти до того нерозкаяного і просити, яке це є велике щастя покаятися. Яке це є велике щастя пізнати Бога. Яке це є велике щастя любити ближнього. Це не просто казати «люби ближнього, терпи ближнього». Ніхто цього не зрозуміє. Але коли ти не візьмеш того тягару ближнього свого, коли ти не підеш йому на зустріч, коли ти його не схочеш, коли ти його схочеш зрозуміти, і тоді виникає це душпастирство, ця потреба Бога в житті. І тоді людина стає на ноги. І тоді людина оздоровлюється. І тільки тоді з такою людиною, така людина може йти в життя, вона може тоді шанувати життя, вона тоді може в житті служити другому. Да. Я вам усім бажаю того вогню, не згасаючого, того вашого переконання у вашому служінні, щоб ви могли з таким переконанням йти, як апостоли, що вони нічого з собою не брали. Не тому, що не мали, але тому, щоб досвідчити себе, так як я говорю про цього жебрака, що він хотів досвідчити Бога, хотів випробувати. Як йому Бог буде допомагати? Так само і ви. Будьте певні, кажу, бо я вас посилаю. Як овець, як серед вовків, як кажеться в притчах про там свіжий Євангелій. Там. До таких, але пам'ятайте, що вам це не зашкодить. Вам оце. І тоді, як апостол їм посилав, і каже, вам нічого не буде бракувати. А апостоли кажуть, Господи, і біси нам кор'ється. Ось де є сила Божого благословіння. Не в тобі, не в мені, а в Божому благословінні, коли ми це благословіння приймаємо з переконанням. І з тим переконанням ідемо. Відкриваємо нашу душу, облагороджену Божим благословінням. Тоді воно є доступне до людини, бо це є природа життя. Природа любові, співчуття, помочі. Як вийти з того становища одному чи другому, чи всім пов'язаному. Це є. Ми маємо те мати переконання для того, щоб могти душпастирювати